Ювілейна 30-та сесія міськради пройшла без ексцесів. Депутати затвердили низку нових програм та регуляторних актів. Зокрема, зрівняли ставку податку на землю для орендаторів та власників державних актів. Чимало говорили і про підвищення цін на комунальні послуги для підпорядкованих ЖЕКам містян. Півгодини депутати витратили на розмову про антисемітизм депутата Сергія Суханова. Після скандалу його виключили з фракції «Опозиційний блок». Інші також заклики до погромів засудили. 5 фракцій вимагають позбавити Суханова мандата. Мовляв, за таке треба відповідати перед судом. Обговорювали позаочно. Суханов, кажуть, перебуває в Криму. Болюча тема для дніпровців – підвищення цін на комунальні послуги. У клієнтів ЖЕКів суми в платіжках виросли удвічі. Депутат Загід Краснов вимагає від чиновників детального роз'яснення складової нового тарифу. Слава Богу, проголосували, і ми в течение місяця, я надіюсь, в ближайші пару тиждень побачимо економічне обоснування цього тарифу. Я думаю, що він не буде мати можливості доказати його обоснованість, і ми будемо продовжувати цей розговор по зниженню тарифу. Громадська сила та опозиційний блок наполягають на зменшенні тарифу, бо ж користувачам ОСББ вдалося втримати ціни. Тобто це принаймні можливо. Після детального аналізу звіту чиновників питання піднімуть знову. Загід Краснов запропонував скасувати результати конкурсу, під час якого визначили управителів будинків. Саме вони встановили нову плату. Політик наполягає на зниженні цього тарифа. Торкнулися депутати екології, заговорили про шкідливі відходи з Придніпровської ТЕС. І ми обращаємося в Міністерство екології, в другі інстанції, для того, щоб не дати дозвіл Придніпровської ТЕС на виброси до тих пор, поки вони не виконують свої інвестообов'язки во время приватизації і ті плани, які вони, к сожалению, не реалізовували до цього року. А ще відтепер рішенням міськради понизили податкову ставку оренди землі. Її зрівняли з сумою, яку доводиться віддавати власникам державних актів на дільниці. Як пояснюють, це зроблено, щоб ускладнити механізм, до якого вдаються шахраї. Те, у кого земля так или иначе оформлена, либо выкуплена, либо акт пассивного користування, либо договор аренды, у них будет ставка 2,3%. Для тех, кто не оформляет землю, у них будет ставка 3%. Прийняли рішення, яке дозволяє місту реконструювати старі аварійні забудови. Раніше їх можна було тільки зносити, тепер можливий ремонт. На проєктні роботи в цьому році нами предусмотрена сума порядка 2 мільйонів гривень. І в дальнейшем ми будемо смотреть, тобто візьмемо кілька опитних об'єктів. У нас є цілий ряд проблемних домів. Загалом у блоках затвердили 200 питань, зокрема земельні. Прийняли правки до чинних програм, перерозподілили між ними кошти у відповідності до поточного стану проєктів. Наступна сесія відбудеться вже в березні. Олексій Варова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.